Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Фабрика Новин, я Юрій Бібік. На старті нашої розмови поставте, будь ласка, лайк, не забувайте про коментарі, про підписку, для нас це дуже важливо. Ми будемо починати. Мій гість в цій частині програми, пан Георгій Юка, це як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках. Пане Георгію, слава Україні, радий вас бачити. Героям слава, Віталію. Вітаю Юрію, вітаю наших глядачів. Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з, насправді, вибухових новин в буквальному сенсі, оскільки сьогодні вранці стало відомо, що невідомі БПЛА цієї ночі атакували Ростовську область Російської Федерації. Подивляється, що спалахнув аеродром Єйськ. Про це пишуть місцеві пабліки. І ще одна новина, вона не менш цікава. В російському селищі Катлубань, це Волгоградська область, атаковано склад з боєприпасами. На місці виникла пожежа, також є відповідні там фото і відео, відбувається детонація до цього часу. Коваленко з СПД повідомив, що напередодні туди підвезли іранські ракети, і от вони і вибухають разом з установками, які були там на цьому складі. У мене до вас декілька питань, якщо дозволите. Просто президент був в Сполучених Штатах, він просив далекобійну зброю для того, аби вражати цілі на території Російської Федерації. Перше запитання, яке виникне у нашого глядача, навіщо нам західні руки, якщо ми можемо своїми це робити? І друге, скажіть, будь ласка, можливо, нам все ж таки дали вже право бити західною зброєю, що ми це робимо? Ну, по-перше, хотів би почати, що обидві ці новини, вони не тільки вибухові, вони й приємні. Що стосується першої події, це аеродром Єську, то серед тих відео, які вже зараз гуляють телеграму, є одне, яке з емоційної точки зору, для мене принаймні, це просто квінтесенція наших подобань. Коли та людина, яка знімає на власний телефон цю там пожежу, вона так в серцях, на межі паніки, коментує те, що вона бачить. І, звісно, річ там повна обцентної лексики, але завершення цього відео – все. Аеродрому більше ні, все, його не осталось. Це просто такий бальзам, ранковий бальзам на наші змучені українські душі. Що стосується Котлубані, дійсно, за попередніми, принаймні тими даними, які оприлюднили і вже і Головне управління розвідки Служби безпеки, вони кажуть, що це була їхня спільна операція. Знищений склад боєкомплектів, на якому, ймовірно, будемо так обережні. Адже Іран стверджує, що він не тільки шахеди не поставляв в Росії, а й балістичні ракети він не давав Росії. І там саме ці відсутні балістичні ракети і детонують вже в доволі тривалий проміжок часу. Фахівці зазначають, що поки що немає даних сейсмологічних станцій, але вони будуть, я думаю. Фахівці вже підрахували, що за потужністю вибухів детонуючої речовини, яка там зберігалась, можливо, це ракета, можливо, щось інше, це співставно з невеликим землетрусом. І якщо це відповідає дійсності, то я не маю сумніву, що такі дані будуть надані, бо ціла мережа сейсмологічних станцій, які розташовані не тільки в Європі, вони спостерігають за всією земною кулею. Якщо це дійсно так, потужно, настільки потужні ці вибухи, то ці дані будуть зафіксовані. Що стосується пускової установки, то дійсно поки що, знов таки, з непідтверджених даних мова йде про те, що саме по цій пусковій установці начебто і фахівцям вдалося відслідкувати місце знаходження цього складу накопичення, саме цього виду озброєння. Вона має досить своєрідний вигляд, можна в інтернеті її знайти, як вона виглядає. Її не дарма, вона таким чином зроблена, щоб ракети, які вже знаходяться на корпусі цієї пустакової установки, готова вона для транспортування, в неї є такий своєрідний вздовж цього кузова чохол з якоїсь матерії, який просто накривається, і це виглядає як абсолютно звичайна цивільна фура. Тому в цьому є певна складність для, наприклад, дронів чи супутників розвідувальних в
виявляти саме ці пускові установки, бо їх дуже легко назовні переплутати з цивільним вантажним транспортом. Я вже бачив один знімок, він не дуже чіткий, тому я от, наприклад, зараз не можу стверджувати, що це саме та установка, яку знищили, але, ну, принаймні, дуже схожа, що стоїть саме ця пускова установка, вона не завантажена ракетами, брезент цей чи там якась тканина, вона в зібраному стані. Отже, це, ну, з великою вірогідністю можна стверджувати, що саме про цю пускову установку йде. Дуже цікаво, що, ну, от раніше ми також там вражали склади з аеродроми. Ми били по аеродромам, були вражені певні носії, якісь були пошкоджені. Щось росіяни збивали з того, що летіло на них. Ми там били по енергетичній інфраструктурі, бази виносили, нафта горіла і так далі. Але по конкретно складам з боєприпасами, ну, от такої серії у нас не було, на моїй пам'яті. Ви правляєте, може, я помиляюсь. Ні, я, і от у мене питання. Я теж на це звернув увагу. А що нам, пане Георгію, заважало раніше виносити склади з боєприпасами? От просто перше питання, яке, ну, да, яке от в голову приходить. Просто цікаво, треба. Ну, не знаю, це краще питання задавати нашим військовим, бо мені теж цікаво це зрозуміти, чому саме. Я не думаю, що росіяни саме зараз почали розташовувати свої бази зберігання озброєння чи склади боєкомплектів в радіусі досяжності наших дронів. Ну, навряд чи це так. Що стосується відстані, ну, у нас вже є зафіксовані об'єктивні дані про те, що, ну, дрони українського виробництва літають на відстань більшу, ніж 1000 кілометрів. І, там, з різним ступенем успіху, десь їх збивають, десь вони вражають цілі. Доволі часто вже мем такий, новий вид озброєння, осколки тих дронів. Бо навіть якщо їх начебто і збивають, але все одно наслідки для Росії катастрофічні. Тому, ну, чесно скажу, відповіді на це у мене немає. Що стосується такого напівконспірологічного питання, а чи не є це та сама дальнобійна американська зброя, дозвіл якої ми не отримали в Вашингтоні, я думаю, що відповідь на це питання вона буде сьогодні-завтра, бо якщо це так, то по решткам чи збитих, чи не збитих цих ракет американських буде дуже легко росіянам встановити ідентичність походження тих ракет, які дістались і аеродрому, і складу з боєприпасами. І якщо вони знайдуть підтвердження, об'єктивне підтвердження, що мова йде саме про ті американські або європейсько-американські ракети, про які ми всі думаємо вже останні, там, не знаю, місяць-півтора, то, ну, гвалт буде несусвітний на весь світ, особливо після чергового танців з бубнами Путіна, коли він публічно змінив свою доктрину застосування ядерної зброї. І тут не встиг він її змінити, як одразу ця червона лінія, вона просто стерта українсько-американською гумкою і в черговий раз пішла в смітник. Гвалт буде неймовірний. Якщо гвалту не буде, то це, відповідно, з моєї точки зору, принаймні, це свідчення того, що ми не використовували озброєння саме ракетного типу, про яке ми зараз говоримо, а все це дійсно наслідки падіння невідомих літальних апаратів, можливо, Збройні сили Ліхтенштейна, як люблять казати наші ізраїльські партнери. Це так. Ви знаєте, розвідка Сполучених Штатів Америки прийшла до висновку, про що пише New York Times, що надання Україні далекобійної зброї і права нею вражати цілі на території РФ можуть призвести до там непередбачених наслідків, до жорсткої відповіді зі сторони Російської Федерації, як пише це видання, і там наводять там конкретні приклади, що росіяни можуть там просто повиносити, знищити бази американців на території там європейських країн, ну і так далі. Тобто щось може бути. Ну і плюс же ви згадали ядерну доктрину, яку дійсно от зараз намагаються оновити, і там до чого це може призвести, ми не знаємо. Українська влада, принаймні українська влада, каже про те, що це
інструмент шантажу, який не пройде. Але між тим, я вас хочу запитати, те, що нам Сполучені Штати, Великобританія разом з Францією, поки що, принаймні публічно, не надали згоду на використання їхньої зброї по території Росії, це шантаж Путіна, який спрацював? Чи є інші причини, по яким вони поки що не можуть це зробити публічно? Ну, давайте чесно скажемо, що версія про те, що ми дійсно можемо отримати дозвіл, але не в публічній площині, і потім він просто буде, так би мовити, виникне постфактум, то така точка зору, вона має право на існування. Зовсім не обов'язково під час ухвалення подібного рішення робити це публічно. Отже, теоретично таке можливе. На практиці, ну, поживемо, побачимо. Що стосується позиції розвідувальної спільноти, ну, там доволі, вона зараз якась, з моєї точки зору, принаймні, вона, ну, зазнала якихось змін доволі дивних. Ну, принаймні, дивним виглядає той факт, що надання дозволу Україні підтримують Держдеп Сполучених Штатів в особі Блінкена і ЦРУ, а з пересторогами, тобто заперечують саме Пентагон. От для мене це дуже дивно виглядає і нелогічно. Хоча, в принципі, завжди і всі ці роки саме Пентагон вважався таким, ну, яструбом, а Держдеп навпаки, там це ледь не голуби миру, а зараз ситуація виглядає зовні, ну, діаметрально протилежною. Дійсно, наскільки я розумію, у американських військових існує не те, що побоювання, а запитання, на яке вони поки що не можуть отримати відповідь, чого Україна може досягти в разі надання їй подібного дозволу. Про які саме, хоча б навіть і локальні, перемоги може йти мова. Бо, от, ну, от, наприклад, ми зараз абсолютно щиро і свідомо радіємо тому, що відбувається на Єйському аеродромі. Але ж ми дорослі люди і маємо розуміти, що, ну, добре, вони перебазують свою авіацію далі, вглиб своєї території. На жаль, ця територія, вона доволі велика. Радіус дії літаків цих, він дозволяє проводити операції на території України, навіть там, не знаю, з Уралу. І, тобто, от, американські кадрові військові, вони підштовхують в відкритій риториці до того, що вони хотіли б отримати від керівництва України відповідь, а чого прагне Україна шляхом використання таких видів озброєння. Бо я можу лише тільки припускати, я не допущений до безпосереднього ведення переговорів на цьому рівні, але, ну, от, наприклад, можна стати риторичне запитання, якщо цією зброєю знищити, ну, наприклад, тунельний перехід якийсь, залізничний, в радіусі досяжності, то це дасть більш ефекту руйнації логістичних шляхів Російської Федерації, ніж там удар по аеродрому, який буде перебазований на інший аеродром протягом там доби-двох. А можливо, ну, там знищення тих самих об'єктів інфраструктури енергетичної. Там поновлення цих об'єктів, воно забирає набагато більше часу, ніж навіть там відновлення того самого, там, не знаю, тунельного переходу або мостового переходу. На, ну, наш прикрий досвід, він свідчить, що ті ушкодження, які наносяться об'єктам інфраструктури нашим, енергогенеруючим компаніям, енерготранспортуючим компаніям, вони потребують набагато більше часу і зусиль для того, аби налагодити первинний стан речей. То, можливо, американці хочуть
почути пропозицію, що українці хочуть цими ракетами далекобійними вражати не аеродроми, а об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Можливо, про це йде мова, я не знаю, можу тільки припускати. Це цікаво. Пане Григорію, як оціните візит нашої делегації на чолі з президентом до Сполучених Штатів, ну і конкретні результати, які нам вдалося досягти, або проблеми, які ми там отримали. В контексті, план перемоги, от заявили, пан Блінкен заявив, що ми його розглядаємо. Далекобій, поки що рішення немає. Є класна новина, тут ми маємо сказати чесно, є дуже гарна новина про нову допомогу, там майже на 8 мільярдів, 2 злишком вже зараз, 5 на наступний фінансовий рік, але і без скандалів також не обійшлось, правда? І візит в Пенсільванію, і те, як республіканці це використали, і чомусь нашого посла, пан спікер, хоче вже звільнити із Трампом, то зустрічаємось, то не зустрічаємось, потім зустрічаємось, на картинці одне, постфактум, публічно сторони про інше заявляють. Незрозуміло абсолютно. От що думаєте ви? Давайте почнемо плясати, як кажуть росіяни, ад печки. Той, ну не знаю, як документ, який має гучну назву «План перемоги», його ж почали піарити не американці. Його почали піарити не європейці, не натівці. Його почала піарити команда Володимира Зеленського. Приблизно ще 2 місяці тому. Спочатку на 30% він готовий, потім на 60%, потім на 99% він готовий. Тому я йому покажу, іншому я його не покажу. І от якщо його ухвалять, то це буде карколомне рішення. Таким чином, в українському суспільстві штучно підігравалось значення того документу, який отримав гучну назву «План перемоги». Паралельно з цим ті ж самі люди, вони генерували в інформаційному просторі України абсолютно, з моєї точки зору, ну, на межі злочинної тезу про те, що ми точно знаємо, ми вам не скажемо, бо ми не готові це сказати, але ми точно знаємо, що війна закінчиться в жовтні місяці. Деякі шановані кореспонденти, ведучі, журналісти, які, мабуть, це таки були більш обережними в своїх оцінках і в рекомендаціях, які вони отримували з Офісу Президента, вони казали, що не в жовтні, а в листопаді. Ну от до листопада, в листопаді точно війна закінчиться. Хоча жодна людина в Україні, підкреслюю, жодна, включаючи самого Зеленського, не надасть хоча б 3 якихось об'єктивні фактори, які б, ну, давали сподівання на подібні очікування. В результаті в українському суспільстві вже не в перший раз командою Зеленського, професійні піарники, вони підігріли настрої суспільства в плані очікування. Абсолютно безпідставно. Те, що відбулося з візитом Володимира Зеленського в Сполучених Штатах, це не якась компіляція окремих прикрих випадків, прикрих подій. Абсолютно ні. Це закономірний наслідок тієї політики, яку впроваджує команда ефективних менеджерів. Блумберг заявив, що вони вже подивилися. Цей мирний план, який ніколи нікому, і навіть, може, я і Трампу і не покажу, а може Трампу покажу, то, ну, на наступний день, принаймні, не знаю, там, 90% американських журналістів топ-рівня та американських політиків, вони вже дивились на те, що там написано. А ми ще й досі не знаємо, що там написано. То Блумберг дав свою оцінку, що в цьому, ну, цей план, він... Це просто перелік чергових побажань України. І головне, ну, прикро це казати, але, ну, за оцінками Блумберг, там немає ознак перемоги. В тому, що надала команда Володимира Зеленського. Ну, Бог з ними, з цими оцінками. Далі, ви прибули в Сполучені Штати.
вам заздалегідь готують програму перебування делегації. Якого біса ті люди, які готували програму Зеленському, вони що, не знали, що штат Пенсільванія – це один з п'ятьох вибухонебезпечних штатів Сполучених Штатів? Ну, це навіть, я не знаю, там, будь-яка людина, яка, ну, достатньо подивитись зараз будь-який випуск Voice of America, Голосу Америки, і там буде розповідь про перебіг виборчої кампанії і про аналіз в цих п'ятьох штатах. Фактично, позиція яких і визначає вже не перший десяток років, хто з кандидатів стане переможцем. Тобто, присутність саме в такому штаті – це гуляння по лезу бритви. Якщо, я розумію, там вже починають виправдовувати Зеленського, мовляв, це адженду, цю повістку нав'язали демократи, Зеленський не міг їм відмовити. Ну, слухайте, якби ви від самого початку до дипломатичної роботи залучали фахових кар'єрних дипломатів, а не людей, які з дипломатією не знайомі. Я з повагою ставлюсь до Оксани Маркарової, ми разом з нею працювали 3 роки, але вона ж не дипломат. Ну, абсолютно не дипломат. І в результаті те, що стало з цією поїздкою, це наслідок саме відсутності фахової дипломатичної політики. Бо, ну, саме і зміст великої дипломатії, і якість великої дипломатії полягає в тому, щоб уникати подібних ситуацій. Я розумію, там починають зараз белькотіти про те, що якби ми не відмовились, ми би підставили під демократів, демократи були б ображені. Ну, це знову, це дискусія для, вибачте, нефахових ідіотів. А хто вам мішав оголосити у Зеленського срачку-гарячку? Термінову. Оце, понос несе. Вуха вилазять і лайно з ушей лізе. Не може він нікуди їхати. Ніхто б його, ну, захворіла людина. Буває. Нічого страшного. Можна було б інші якісь виходи знайти. Ну, не вистачило глузду, вляпались в скандал. Сам Зеленський, хто його за язика дергав давати саме таке інтерв'ю під час перебування в Сполучених Штатах, вже знаючи, що Трамп відмовився від зустрічі, і, ну, давати доволі нелісну оцінку тій людині, яку один з кандидатів висуває на посаду віце-президента. Я маю на увазі Венса. Ніхто тебе за язик не тягнув. Тобі доволі тривалий час вдавалось хоча б зовні якось в позі розкаряки, але витримувати якусь нейтральну позицію в жорсткій, дуже жорсткій американській виборчій кампанії. І в останній крок, ну, принаймні, свого перебування, це, ну, як квінтесенція, так зганьбитись, це треба було, ну, робити. Це треба було вміти таке зробити. Чому все це, в принципі, в тому числі і висловлювання Трампа, які полились і на користь спочатку в бік України, не хочеться навіть повторювати цю ахінею і маячню, яка лилась з вуст Дональда Трампа. Потім, в день вже повернення, обнімашки, цілавашки, я в Україні обов'язково буду... Трамп цього не казав. Зеленський сказав, що Трамп його переконав, що він обов'язково буде Україні допомагати. А сам Трамп, от я зараз не пам'ятаю, чи Трамп, чи хтось, чи Венц, сказав, що у обох, і у Трампа, і у Зеленського є бажання завершення війни. Трамп, да? Але от поняття справедливості, вони у нас різняться. Так це ж є, ну, в принципі,
как говорят товарищи, основополагаючий фактор. Це, в принципі, спочатку треба домовлятись про це, а потім вже домовлятись про те, а яким шляхом ми будемо досягати цієї нашої спільної стратегічної мрії. Між іншим, республіканці визнали фактично, що от за ці дві доби Трамп накалякав стільки, що на голову не налазить. І полягається не в самобичуванні публічному, ні. Але вони вчора вже і сьогодні продовжуються. Публічно досить різко почали критикувати Байдена за те, що Байден під час промови він сказав, що ми будемо допомагати Україні до перемоги, але, друже, 2,5 роки триває війна, що таке з твоєї точки зору перемога? Між іншим, у нас в країні це ж не визнано. Це є так, да. На жаль. От. Тому, в принципі, в чому проблема стосунків Зеленського і Трампа? З моєї точки зору, це абсолютно, з точки зору типажу, це близнюки, навіть сіамські, можна говорити, близнюки. Обидві ці людини, вони мають доволі низький рівень IQ. Обидві ці людини, вони, ну, відверто, не виховані. Мають схильність до хамської поведінки. Обидві ці людини, вони не освічені. Мають дуже низький рівень освіченості. Підкреслюю, не освіти формальної. Кожен з них може на камеру продемонструвати наявність якогось диплому. Але Зеленський вже багато разів демонстрував під час спілкування з журналістами величезні проблеми в саме в освіченості. І судячи з останніх тест Трампа про наполеонівські гітлерівські війни, ну там теж сидіє сам відкрою. Це тотожні персонажі. Окрім того, за психотипом, це обидва шоумени-популісти. От фактично, це абсолютно тотожні за типажем політики. Іноді я бачу, що ще докидають покійного Жириновського. Але насправді далеко ні. Жириновський, на відміну від Трампа і Зеленського, він грав роль подібного, його навіть називали іноді. Іноді кремлівського шута. Але це була роль, маска. А насправді це була дуже розумна, дуже освічена і грамотна людина, яка грала весь час, майже 30 років, свою власну гру. І награлася, що зараз почали його статки знаходжувати більше 10 мільярдів доларів, вже познаходили. От такий собі, як в анекдоті, пам'ятаєте, обезьяна. Дура-дура, банан, коли вона там полощить. Дура-дура, я свій полтинник где не маю. Отак і Жириновський. Він грав роль, на відміну від і Трампа, і Зеленського. Очікувати якоїсь адекватної поведінки від таких людей, ну, я думаю, головний висновок, який стосується, наприклад, доба, одна доба Трампа. Одна доба. Непередбачуваність. Ранком почалось. України немає, українського народу вже не існує, там уже все знищено. Ввечері я буду підтримувати Україну. Ну от спробуйте це пояснити і спробуйте це проаналізувати. Це гарна задача, насправді. Якщо є ще декілька хвилин, будь ласка, хочу вас попросити, пане Георгію, розшифрувати для мене і нашої аудиторії дві новини. Перша від The Economist. Зеленський розглядає проведення президентських виборів, можливість проведення президентських виборів в 2025 році. І там, щоб довго не переказувати, для консолідації влади рейтинг впав до 45%. От таке питання розглядається. Питання дуже просте. Як це взагалі можливо? Йде війна, мільйони людей виїхали, як голосувати, де голосувати, літають ракети і так далі. Тоді, можливо, війна припиниться. І тут я хочу вас запитати про другу новину. «Ель Паїс» – це
відоме іспанське видання пише про те, що Зеленський готується до переговорів з Російською Федерацією на фоні от такої непростої, скажімо, ситуації в Україні. Я мушу одразу сказати, що українські видання дещо перебільшили заголовками, критична ситуація, партнери тиснуть і так далі. Я прочитав цю статтю, нічого подібного там немає, але дійсно наратив про переговори там присутній. Хочу вас попросити запрокоментувати президентські вибори і переговори з Російською Федерацією. Ну, по-перше, для того, щоб провести виборчу кампанію в Україні, необхідно відміняти режим, правовий режим воєнного стану. Звісно, річ за нинішніх обставин зробити це неможливо. Отже, якщо є бажання проведення виборів, то треба припинити, ну, принаймні, не заключити якусь мирну угоду, а припинити вогневе враження з обох сторін. Чи реально це зараз? Ні, нереально. Я не бачу навіть за горизонтом подібних можливостей, хоча б тому, що згадуючи так званий період, ну, немирний, його мирним не можна назвати, але ну, якоїсь там спроби, принаймні, дії мінських домовленостей, то за весь цей час, починаючи з першої спроби ухвалення і до 19-го року, коли на виборах Зеленський переміг, до того моменту зафіксовано було лише 3 доби повної тиші. Лише 3 доби за 4 роки, за 5 років, за 4 роки. А масштаби то були неспівставні з нинішніми. Тому я не бачу абсолютно ніякої реальної можливості для реалізації плану проведення виборів наступного року, якщо задля цього не буде задіяний фактично план капітуляції України. Якщо в той чи інший спосіб, чи він буде, він може мати 150 тисяч різних назв, у нас фахівців з ребрендингу і брейнвошингу в оточенні президента, там ледь не кожен ефективний менеджер цим займається професійно багато років. Це можуть нам продати як неймовірну перемогу. І те, що перемога, ми не втекли, і Зеленський не втік, і це вже наша перемога. А те, що втратили третину території, те, що на 70-80% втрачена економіка, те, що в боргах, те, що людей тьма покинула країну, це не важливо. Головне, що я не втік, і це вже перемога. І повірте, знайдеться певна категорія людей, які будуть цим задоволені і підхоплять цю тезу. Отже, якщо буде питання, бажання питання проведення виборів наступного року, то виключно через капітуляцію України. Іншого шляху я, наприклад, не бачу. Абсолютно. Я дуже дякую вам за те, що ви знаходите для нас час, пане Георгію. Дякую особисто за це інтерв'ю. Бережіть себе, до зустрічі.